8 березня. Іде сніжок. Всю зиму тут снігу не було. Та всю зиму тільки було 2 грама снігу десь за 2 тижні назад. І то в сантиметр. А тут зима лиш вирішила повернутися. І сніжок іде з вчорашнього дня. Вночі було прохолодніше, то на дорозі трохи сніг лежав. А зараз тепліше, та й сніг розтає. Ой, ось такі от зими в Германії. Квіти тут цвітуть давно. Незважаючи на нас, який холод. Є фруктові дерева, які теж цвітуть. Зараз йдемо, я покажу. Я, до речі, не знаю, що то за деревце. Можливо, ви підкажете. Ось, квіти цвітуть повним ходом. Вже підсніжники перецвітають, нарциси у нас стоять, як цвяшки. Це в сніжку. Ще одна клумба. Вся теж притрушена сніжком. От, а ось і це деревце. Цвіт як у фруктового, але по гілочкам не можна зрозуміти, що то воно має бути. І цвіте вже давно, мабуть, що з місяць. Незважаючи на те, що по ночам заморозки. Ось це кущиком є деревами. Цвіте всю зиму, незважаючи на морози, які були до мінус 5. Ось. Може, якщо ви знаєте, що то за дерево, підкажіть, будь ласка. Бо дуже цікаво. Які машинки всі засніжені. Краса яка. Цілу зиму снігу не бачили, можна сказати. 2 сніжки було за всю зиму. Ось. Сьогодні 8 березня. І отримуйте дзвінки сніжок. Щоб не думали, що вже зима кінчилася. Вон так стовпчики обробляють німці. Ось доходимо до того дерева, котре цвіте постійно. От, і що саме цікаво, суцвіттям схоже щось трошки на цвіт калини. Листя зовсім не калина. Ось, і цвіте всю зиму, не перестаючи. О, не кілька днів назад знімала відео. Це коли було? Минулого четверга. Ось. Бджілки працюють наповну. Збирають пильцю, джмелики літають. І що саме цікаво, ще в січні місяці, ось, я вже бачила, як абрикоса цвіте. Січень, лютий. Зараз бачила, що цей не абрикоса цвіте, а персик дуже гарно. Зараз буду йти. Постараюся зняти.